Не зупинив навіть напис «Діти». Сьогодні роковини одного з найбільших терактів, які здійснила Росія в Україні. Рік тому російські військові цілеспрямовано скинули надпотужну авіабомбу на драматичний театр у Маріуполі. Будівля використовувалась як бомбосховище, там ховалися понад 1000 цивільних жителів міста. Скільки людей загинуло від авіаудару, достеменно невідомо. У Львові сьогодні вшанували всіх, чиє життя у драмтеатрі забрала російська бомба. Маріупольський драматичний театр до повномасштабного російського вторгнення і його руїни після 16 березня. Пілоти російських винищувачів скинули бомбу на будівлю, незважаючи, що за декілька днів до удару там з'явився напис «Діти». Ракета попала прямо в центр драмтеатра. Зараз люди намагаються евакуюватися. Одним з тих, хто вижив в драмтеатрі Маріуполя 16 березня, був Дмитро Плаксін. Але той день чоловік не пам'ятає. І слава Богу, тому що ті, хто пам'ятають, вони пам'ятати цього не хочуть. Те, що вони бачили і чули. Після удару, я не знаю навіть, як я вийшов з нього, тому що я був контужений при ударі. У роковини трагедії Дмитро разом з іншими маріупольцями, які знайшли прихисток у Львові, взяв участь у акції «Дети». Це слово з білих аркушів паперу люди виклали під стінами Львівської опери. Там ж запалили лампадки пам'яті. Чим більше ми будемо інформувати, чим більше ми будемо розказувати про те, що сталося з нашим містом, тим більше ми будемо приділяти увагу і до нашої країни в цілому, і до війни, як в нас наразі відбувається. Міжнародна організація Amnesty International, яка розслідувала теракт у Маріуполі, назвала його воєнним злочином, адже поруч з драмтеатром чи в самому приміщенні не було жодної військової цілі. Запрашували, куди направляти трактор з лафетом для перевозки погибших. Взять мішки і їхати на драмтеатр. Як прийняли? Аби приховати свої злочини, окупанти 23 грудня 2022 року знесли театр. Тепер встановити точну кількість загиблих неможливо. Російський пілот знав, куди він скидає цю потужну авіабомбу. Він знав, що там перебувають цивільні люди, діти та мирні маріупольці. І цією акцією ми хочемо підкреслити те, що нам варто пам'ятати трагедію міста. Окрім Львова, акція «Дети» відбулася ще у 7 містах України – Києві, Тернополі, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську, Черкасах та Кривому Розі. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».